Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші захисники здійснюють необхідні заходи щодо зниження бойових спроможностей ворога. За інформацією Генштабу ЗСУ, росіяни продовжують вести оборонні дії та обстрілюють мирні населені пункти на правому березі Дніпра. Зокрема, постраждали Степанівка, Антонівка, Херсонської області та міста Херсон. У Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Лише в Криворізькому районі наші піротехніки та сапери за рік знешкодили вже понад 6 тисяч вибухонебезпечних предметів, які залишили орки. Але ми постійно чуємо інформацію, як підриваються на деокупованих територіях люди та техніка. Щоб цьому запобігти, у світі є лише один метод – це гуманітарне розмінування. Наразі розмінування проводиться вручну. Для того, щоб забезпечити безпеку саперів та прискорити розмінування територій, за підтримки Ради оборони нашого міста, на одному з підприємств нашого міста на базі гусеничного ескаватора створено броньований мінний трал. Він спроможний розміновувати великі площі і не боїться підривів. Цей тран зроблений за кращими американськими та європейськими аналогами, але коштує набагато дешевше. Зараз триває процес випробування та сертифікації. Криворізьке підприємство вже готове приступити до серійного виробництва та забезпечити потреби ДСНС та Збройних сил України. Що стосується самого Кривого Рогу, то у місті забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, соціальних установ та медичної сфери. Поступово знижується рівень, слава Богу, захворюваності на ковід. Наразі лікуються 213 пацієнтів, місяць тому це було біля 800. Але ми продовжуємо приділяти цьому захворюванню велику увагу. Тому перед відкриттям дитячих садочків провели тестування всіх працівників 20 дошкільних закладів, які розпочнуть роботу в тестовому режимі з понеділка, 17 квітня. В тестовому режимі поки. До кінця травня кількість працюючих дитячих садочків буде збільшена до 42, а влітку – до 63. Для цього проводиться будівництво та ремонт укриттів. Я дякую вам, земляки, за вашу роботу, за захист нашої батьківщини. Місто кожного дня прикладає максимум зусиль, щоб наблизити нашу перемогу. Кожен на своєму місці. Шановні криворіжці та нові криворіжці, хто в сьогоднішній непростий час знайшов притулок та захист у нашому місті. Попереду святкові вихідні. І я бажаю усім зустріти свято Великого дня без обстрілів та повітряної тривоги. Але нагадую, що комендантська година зберігається на території усієї області. Громадський транспорт працюватиме в повному обсязі відразу після закінчення комендантської години з 5 ранку. І після того ви зможете піти до церкви. Для вашої безпеки місто буде посилено патрулюватися зведеними нарядами поліції та Нацгвардії. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!